Всім знову привіт! Ви знову на моєму каналі читати круто Буктюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я розповім про такі дві невеличкі книжечки про правдиву Піксі. Автор Мед Гейк, а ілюстрації Кріса Мулда. Перша книга називається «Правдива Піксі». Тут розповідається про саму Піксі, те, що її бабуся зачарувала, і тепер вона говорить тільки правду. І за цього з нею ніхто не хоче дружити, тому що вона ображає. Тобто вона не може сказати, наприклад, коли людина якась недобре одіта, вона не може сказати, що вона добре одіта. Тобто вона не може сказати, що в неї пройшов добрий день, якщо день пройшов не дуже. І вона постійно говорить дуже багато. І за цього з нею ніхто не хотів дружити. І ніхто не, з нею не хотів дружити. І от коли вона зустріла троля, вона сказала правду про нього, він її запульнув, і кого вона зустріла, і що її і що трапилося в кінці, читайте самі. А друга книга «Правдива Піксі йде до школи». Це тут розповідається про те, як вона пішла до школи, з ким, читайте самі. Про цього персонажа ви ще дізнаєтесь в першій книзі. Але там із-за того, що вона ходила з Піксі постійно, з нею ніхто не хотів дружити. І от вона сказала, що вона не дружить з Піксі, щоб в неї з'явився друг. І за цього Піксі вирішила, щоб їй не заважати, вона пішла. І от вона пішла і зустріла зустріла брата, який постійно говорив брехню. І за цього в нього була купа друзів. А потім вона пішла до Діда Мороза, до Санти. У нас Дід Мороз, а у них Санта. Вона пішла до Санти, і він їй дав листа, якого написав вже цей персонаж. Я вона його прочитала і повернулася назад. І все закінчилося добре. Що це за персонаж і кінцівки цих двох книг, читайте самі. Книги прикольні, в них по 120 сторінок, і за те, що тут дуже мало тексту, я їх чи за два дні, чи за один обидві прочитав. Тобто вони читаються дуже швидко і дуже легко. Прикольні, незвичайні книги. Мені вони сподобалися, вам вони, напевне, теж сподобаються. А якщо у вас є менші сестри, наприклад, то можете їм їх порадити, і їм вони сподобаються, тому що читати небагато і дуже цікаві. А такі книги читайте, і читайте взагалі книги, тому що так ви покачуєте собі мізки, або вам просто цікаво читати. Ну а всім па-па-па-па!